Це хто? Макс? Схоже, що так. Хлопці, ви що, знайомого побачили? Каже, не вийду. Мама не випускає. Прикольно в нього мама. Дівчата, ви не знаєте цю дівчину? Ні, в перший раз бачу. Це в нього що, побачення? Виходить, що так. Ти до мене прийшла не із сказки чи сну, і здалося мені, що зустрічаю весну. Ти явилась мені, і здалося, що світ помолодшав навколо на тисячу літ. О Боже, як романтично! Ти що, всім дівчатам на побаченні вірші читаєш? Ти що? Ні, звичайно, просто ти особлива. Це приємно чути. Може їх покликати, якщо це ваші друзі? Дивись, іде. Навіть наш бік надивиться. А як його звуть? Макс, він з нашого двору. До речі, він ще мені гроші винен. Макс! Ти їх знаєш? Та ні, мабуть, тут з кимось. Я взяла корзинку з яблуками. Тут так гарно, пофоткаєш мене? Звісно, вставай. Може, хоч так на нас зверне увагу. Оце діти пішли, бешкетники одним словом. Добре, що ти в мене не такий. Хлопці, він щось вас ігнорує. Може, ви помилились? Та це точно, Макс, я його за кілометр впізнаю. О, сфоткай мене, ще так. Кинули. Добре, що ти в мене не такий. Не влучив. Може, ще щось прочитаєш? В тебе так гарно виходить. Що в нас було? Любов і літо. Любов і літо без тривог. Оце і все. А взагалі-то не так і мало, як на двох. А мені романтика не подобається. Чому це? Вони як дівчата ранені. На Макса це взагалі не схоже. А да, він перший був, якщо треба розбити вікно. Як мило! Ти так відрізняєшся від усіх, кого я зустрічала. Макс, де ти її знайшов? Ну все, тепер ти мене не зупиниш. Дивіться, зверну на нас увагу. Чуєте, ви, хто не дозволяв втручатися в особисте життя, а? Походу, це він вам, хлопці. Максим! Що, Максим, я повинен терпіти знущання? Чого ти на мене кричиш? Ти думаєш, мені подобається твої віршики читати? Напевно. Вона в шоці. Ідіть сюди, знаєте, куди я вам цього м'яча зараз засуну?
Нічого ти, Макс, ми ж пожартували. А такий Макс мені більше подобається. Пішли звідси. Навіть не хочу в них свій час втрачати. Романтика нам треба тільки для знайомства. А заміж ми виходимо за справжніх чоловіків.